місцеві громади бояться не того, що їм дають обов'язки або повноваження. Вони бояться, що їм дають обов'язки, да? а фінансів на це не дають взагалі. І от це досить страшно, тому що це означає, що фінансів або не буде, або вони будуть шукати інші якісь джерела наповнення і перекидати щось інше. Або ми потім в авральному режимі, як було зараз по державній службі, коли ми додавали буквально гроші, яких не було 3 дні назад, да? І Оксана про це казала, будемо так само робити потім навесні. Ну, наприклад, які повноваження не профінансовані? Навантаження на місцеві бюджети заборгованість дається по зарплаті непедагогічного персоналу. Ну, це бібліотекарі, там, кухарі, різноманітні лаборанти, уборщиці. Да. 9,2 мільярда. Взагалі відсутні компенсатори. Тобто люди будуть звільнятися, або їх будуть звільняти, або будуть скорочувати, або, ну, що будуть робити? Не зрозуміло. Скоріше всього, це дуже багато. Це зараз ризикують не отримати зарплату. Ні, Саш, ну це... 70 мільярдів гривень профіцити місцевого бюджету. Про що ми говоримо? Почекайте, ну я ж дивлюся, що у них, що у них не проскомпенсовано. Це у нас було на комітеті. У них є доходи місцевих бюджетів, у них є 15 мільярдів стабілізаційна дотація. Кого вони будуть звільняти? Я ж тут не займаюся популізмом. Я кажу вам про дискусію, яка у нас була з заступником міністра фінансів. Заступником міністра фінансів. Ще раз. Заступником міністра фінансів, і він погодився, і він наші пропозиції прийняв на комітеті. Колеги, ну давайте теж не... На секундочку. Значить, пільгові перевезення. 2,2 мільярди треба для цих пільгових перевезень? Немає грошей. Тобто, очевидно, їх не буде, цих пільгових перевезень, якщо не буде грошей. Далі. Видатки на утримання санаторіїв. А зараз у нас є законопроект передати ще видатки на утримання місцевих парків, природоохоронних зон і всього іншого. Немає цих грошей в бюджеті і не буде, якщо не передати. Ну і крім того, заборгованість по різниці в тарифах. Тут проблема, що тарифи піднялися. 7 мільярдів. Да? І плюс джерела надходження дуже багато закладені. Звідки вони будуть надходити? Від спецконфіскації. От тут у мене велика проблема, тому що ми дуже багато в бюджет позакладали і для місцевих бюджетів, і для армії на конфіскацію. Не пов'язується з спецконфіскацією. Зовсім не пов'язується. Саш, пов'язується. Наповнення інфраструктурної субвенції повністю з конфіскації. Так це фонд регіонального розвитку, зовсім інша частина. Але звідки ви її візьмете? Де вона буде?